красі. Ви нам маленьким, наче мати. Ви несете усім тепло, щоб діти в мріях в світ могли літати. Нас всіх ви розуму вчити, таланти вмієте відкрити. Ми дуже любимо вас всіх і завжди будемо любити. Такої вчительки ніде у цілім світі більш немає. Від вас любов іде, тепло, що завжди зігріває. Ви наче мати біля нас, завжди знайдете добре слово. Турбуєтесь про нас весь час, з вами нам усім чудово. Ви відкриваєте світи і двері у чарівну казку. Ми хочемо в серці зберегти любов, тепло і вашу ласку. І хоч ми зовсім ще малі, та відчуваємо турботу. Він вам близький до землі за вашу вчительську роботу. Тому ми хочемо сьогодні вас всі сердечно привітати. І щастя, радості безмежно, щиро-щиро побажати. У цей зимовий дивний день хай лине музика крилата. І море чарівних пісень. І хай це свято буде гарно. Нехай вам доля усміхнеться. І хай усі наступні дні. Хай несуть вам мир і ласку у чарівну життєву казку. Нехай добро прийде у хату, та щастя не минає. Щоб весело було вам в нім, вам цілий клас цього бажає. Спасибі вам за гарні дні. За всі перерви і уроки. За доброту вашу і пісні, і наші перші кроки. Естетно, любо!